А зараз ми подивимось, як утворити загальне запитання з конструкцією «to be going to». Для цього на перше місце виноситься дієслово «am», «is» або «are» в залежності від того, яким особовим займенником виражений підмет. Далі «підмет» – «то» або «що». Далі «going to» – додати «робити» і додати «що». Розглянемо декілька прикладів. «Am I going to read a story?» Чи збираюся я прочитати історію? Ти бачиш, що на першому місці стоїть допоміжне дієслово «am», далі підмет, виражений особовим займенником «I», далі конструкція «going to», далі чи я збираюсь робити що, «read» – читати, читати що, «a story» – історію. «Is she going to cook dinner?» Чи збирається вона приготувати обід? На першому місці стоїть допоміжне дієслово is, далі підмет, виражений особовим займенником she, вона, далі конструкція going to, чи вона збирається робити що cook, готувати, готувати що dinner, обід. Are you going to watch TV? Чи збираєтесь ви подивитись телевізор, або чи збираєшся ти подивитись телевізор? На першому місці стоїть допоміжне дієслово are, далі підмет, виражений особовим займенником you, ти або ви. Далі going to, чи збираєтесь ви робити що watch, дивитися, дивитися що, TV, телевізор.